І вони будуть працювати з 23-го, з понеділка, по слідуючий понеділок. Графік можете побачити на сайті Хмельницької міської ради. Люди можуть здати безкоштовно лампи ртутні, термометри і батарейки. Лампи, які містять ртуть, не більше 40 сантиметрів. Просимо людей не викидати, тому що взагалі ці такі відходи в смітник. Взагалі в місті зараз працює робоча група і буде розроблюється концепція, як це буде постійно проводитись.